всі впізнали наші українські пампушки. Ми дуже знаємо цю страву, цю випічку, але, можливо, ми навіть її неправильно трактуємо. Ми всі, я думаю, можливо, таке слово стидаємося сказати, пампух, пампушок, ми називаємо пончик, пишка. Ні, це український пампушок. Пампушок, як і вареник, у кожної господині виходить різний. Якщо брати до уваги пампушок звичайний, значить, я думаю, що всі господині знають, але роблю я так. На пів літра рідини, це може бути різна, різний компонент молока і води, має бути і тепло, і розбавляємо дріжджі в цьому літеплі. Цукор я додаю пізніше, тому що він починає бродити і заважає розчинятися дріжджам, значить чуть-чуть пізніше. Ложку цукру, дрібку солі для балансу. І тоді можна, якщо не впіст, можна одне яйце, можна два, можна три, можна п'ять, але на ваш смак і на ваші витрати. Тоді додаємо муку, стільки забере. Ну, я так роблю. Мене навчила моя мама, і я так роблю. Коли замішуєш тісто на пампушки, потрібно, як і до кожної страви, потрібен гарний настрій, щоб не зіпсувати це місиво. І душа, звичайно. Скільки душі вкладе жінка у цю страву, так вона і вийде, як і в кожну. Коли замішуєш тісто, потрібно тісто відривати від дна посудини. Воно витягується, тоді воно, як кажуть, має багато дірочок. І тоді на тепле, в тепле місце, щоб підійшло. Якраз секрет пампушок в тому, що воно, тісто, виростає два рази в посудині, а потім на стільниці, коли виробляємо ці пампушки. Пампушки витискаємо шклянкою, може бути більший діаметр, менший, як вам до вподоби. Скляночку обов'язково треба, ну, періодично вмокати в муку, щоб добре витискалися пампушки. На гарячу, коли все попідростає, на гарячу олію, обов'язково на розжарену сковорідку і в гарячу олію кладемо догори дном, щоб пампушок не виростав навмання, щоб він мав трошки форму. Ну і тоді вибираємо на салфетку, щоб жир стік, і аж тоді перекладаємо на відповідну тарілку, на котрій буде красуватися. І ще гарячий притрушуємо цукром пудрою. Я думаю, всі зрозуміли. Я хочу вам розказати рецепт нашої львівської капусти. Цей рецепт готувала ще моя бабуся, мама, і готую я. Спочатку беремо квашену капусту, ріжемо, ставимо варити. Додаємо туди тільки цибулю, бо всі прянощі додаються майже в кінці. Це знає кожна господиня. Окремо варимо горох на пюре. Коли звариться капуста і горох пюре, перемішуємо, зажаримо цибульку на олії і обов'язково підсмажуємо муку. Муку розбавляємо водою, це знають всі, заливаємо до капусти, зажарюємо капусту. Перед подачею на стіл, на тарілку даємо ще зажареної цибульки і притрушуємо дрібно порізаним часником. Смачного!
буває мокрий і цікавий, тому що він може бути різного складу всередині. А печеться він досить просто. Це печуться прості бисквіти, якщо хто господиня, то знає, що беруться яйця, збиваються з цукром до того часу, поки розійдеться цукор. Легенько додається муки, чайна ложечка порошку до печива і печуться коржі. А потім ці коржі треба перекласти кремом. На крем потрібно літра сметани і шклянка цукру. А я люблю крем готувати міксером, сметанку збивати, потім цукру додати і збивати, збивати, збивати. Коли ми крем приготує, ми починаємо тортик складати. Та спершу ці коржики треба кремом змастити рясненько, а потім ще фруктів додати легенько. І зверху наступний корж положити і так три рази усе все повторити. А як результат тортик ми отримали? Гарненько його ми для вас прикрасили на стіл для журі на смаки. Отже.